потроху зійшов на нівець. Український театр не знає, де він і що він має робити для свого глядача. Важко зрозуміти, чи буде якийсь розвиток українського театру хоча б найближчі 10 років. Ну, не можна сказати, що це деградація, але це відсутність розвитку 100%. В нас є хороші драматурги, але в нас немає менеджерів. Ольга Донік, театрознавиця, акторка. Говорячи про український театр, важливо зазначити, що наразі, у 2020 році, український театр не є в авангарді театральних процесів ні Європи, ні світу. І це дуже-дуже шкода. Чому так сталося? За часів Радянського Союзу українська театральна система існувала в тих рамках, які їй були дозволені. Експерименти не віталися, і більше того, вони присікалися на корню, і ніхто не давав жодним митцям жодної такої можливості експериментувати, шукати щось нове або ставити, навіть ставити тих авторів, яких би хотілося режисерам. І тому театр існував спокійно. Він не намагався, окрім окремих таких осередків і окремих сміливих митців, більшість театрів не намагалася нічого зробити в театральному процесі, і таке стале болото, яке було, і воно існувало аж до моменту, коли Радянський Союз перестав існувати. І ось тут стало все можна. І оце все можна викликало хвилю експериментів, хвилю появи нових театрів, хвилю сміливих ідей. І українські митці, такі, наприклад, як Володимир Кучинський, як Клім, як Влад Троїцький, як у Запоріжжі Віктор Попов, почали створювати незалежні театри, театри-лабораторії, де, власне, і викристалізовувався тот сучасний український театр, який міг би бути. Цей процес був інтенсивним і достатньо потужним, і про нього написано багато наукових праць. Однак, що дуже, дуже образливо, те, що цей процес не має продовження наразі. Тобто у 90-х роках з'явилося багато театральних осередків, груп, труп, театрів незалежних і таких різних, які щось собі дозволяли нове, які ставили те, що хотіли, які пробували якісь незвичні речі. А однак цей процес потроху зійшов на нівець, і наразі ми не маємо якоїсь сильної незалежної театральної системи, яка б могла сказати, ось ми, сучасний український театр, ми такі, ми відрізняємося від російського, німецького, білоруського, будь-якого тим-то і тим-то, і ми сміливо рухаємося вперед. Ні, цього немає, на жаль. І мені здається, це відбулося тому, що український театр не знає, як йому вписатися у сучасне суспільство. Він не знає, що український театр має робити для свого глядача. Чи він має бути розвагою, чи він має бути місцем рефлексії якихось історичних болючих тем, чи він має бути місцем, де людина буде якісь нові знання отримувати. Український театр не знає, де він і що він має робити для свого глядача. І тому ми маємо усталену систему академічних театрів, які, власне, залишилися нам таким приємним чи неприємним, тут же кожен вирішує для себе, спадком з радянських часів. У нас є сміливі і такі відкриті оригінальні митці, які залишилися з 90-х років і потроху намагаються втримати цей свій експериментальний дух. І в нас є кілька відчайдушних, я вважаю, спроб зробити незалежні театри, які були якимись такими сучасними осередками сучасного мистецтва. Ось так можна сказати. Наприклад, як Дикий театр у Києві, який з усіх сил намагається триматися і не здавати позиції, хоча на карантині їм було дуже важко, і це було помітно з їх постів в соцмережах, що хлопці та дівчата тримаються з останніх сил, але не втрачають ентузіазму. І от, що ми маємо? Систему академічних театрів, ми маємо дуже-дуже епізодичні такі осередки експериментів і намагання зробити незалежний театр теж дуже поодинокі. І, власне, це така розгалужена система, яка нічого глядачеві зрозумілого не несе. І наразі важко зрозуміти, чи буде якийсь розвиток українського театру хоча б найближчі 10 років. І що мені ще здається, не в останню чергу такий
Ну, не можна сказати, що це деградація, але це відсутність розвитку 100% в українському театрі пов'язана з тим, що українські театри у більшості своїй ігнорують сучасну драму. Вони відгороджуються від неї усіми можливими засобами. Вони роблять вигляд, що в Україні не існує сучасних драматургів, що в Україні не існує сучасних текстів, що в Україні ніхто нічого не говорить про сучасні проблеми, про сучасних людей, якими є ми з вами. Бо, безумовно, Шекспір, він вічний. І він писав про кожного з нас у своїй далекій там Англії епохи Відродження. Але ж є і тексти, які говорять на нашій мові про нас з вами, про наші сучасні проблеми. Але подивіться на афіші сучасних академічних театрів. Багато ви бачите там сучасної драми? Зовсім ні. І це не тому, що драма в нас погана, в нас є хороші драматурги, але в нас немає менеджерів, які б сказали, це класно, це круто, це можна зробити так, що всі глядачі будуть у захваті. Або не будуть у захваті, але про це будуть говорити. Це буде прецедент, це буде експеримент, це буде цікаво, це буде незвично, це буде провокаційно. І це те, що потрібно театру. Бо, знову ж таки, гортаючи підручники з історії театру, ми завжди бачимо, що люди писали п'єси або тексти для театру, і вони одразу потрапляли на сцену. Вони не десь лежали у шафі сотні років, а потім, о, яка гарна п'єса, давайте її поставимо. Ні. Шекспір писав, і одразу це потрапляло на сцену. Тірса де Маліно писав, і це потрапляло на сцену. І так далі, і так далі, і так далі. А зараз ми не бачимо сучасних українських драматургів на сцені, і це одна з причин, на мій особистий погляд, чому український театр не розвивається. І ті поодинокі випадки цікавих вистав, провокаційних, або там митців, які з останніх сил намагаються робити сучасний театр в Україні, лише підтверджують це правило.